Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі ЮА Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Голову земельної комісії Чернігівської міської ради та директора «Чернігівбудінвест» затримали на хабарі 25 тисяч доларів. Про це повідомляє прес-служба Держбюро розслідувань. Як йдеться у повідомленні, директор комунального підприємства за попередньою змовою групою осіб з депутатом вимагали 50 тисяч доларів США від підприємця за підписання договору про виділення в суборенду земельної ділянки для будівництва багатоквартирного житлового будинку в Чернігові та подальше. Дальше погодження необхідних дозвільних документів щодо вказаної земельної ділянки. У разі ненадання грошей підприємцю погрожували неприємностями зі Службою безпеки України. Їх затримали під час отримання першої частини хабаря – 25 тисяч доларів. Слідчі ДБР готують затриманим повідомлення про підозру в одержанні хабаря службовою особою в особливо великому розмірі. Це частина 4 стаття 368 Кримінального кодексу України. Також готується клопотання до суду про обрання особам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення від займаних посад. У разі доведення вини затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 12 років. Головою постійної комісії з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин є голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Бакшун. Як стало відомо ЮА Чернігів від власного джерела, серед депутатів міськради затримання відбулося сьогодні у Києві. Начальник комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Валерій Горбатов. Як сказав начальник прес-служби Чернігівської міськради Андрій Подорван, жодних коментарів від міськради поки що не надають, адже не мають інформації про затримання. За телефонними номерами комунального підприємства «Чернігівбудінвест» не відповідають. Ми також намагаємося отримати коментар самого Івана Бакшуна та представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на Чернігівщині. Слідкуйте за ефіром. Залишити свій позов до 6-го арсеналу Збройних сил без розгляду попросив Ічнянський молочно-консервний комбінат. Така заява надійшла сьогодні до господарського суду області. Просять залишити без розгляду позов Пірадного акціонерного товариства Ічнянський молочно-консервний комбінат до військової частини А1479 при відшкодуванні 591 326 гривень 67 копійок шкоди. Нагадаємо, майже 600 тисяч гривень комбінат хотів стягнути з арсеналу за те, що торік, 9 жовтня, після вибухів та пожежі на складах із боєприпасами неподалік Ічні, роботи підприємства зупинилися. Через це, йдеться у позовній заяві, зіпсувалася сировина. Тоді, після вибухів на складах, рятувальники евакуювали понад 12 тисяч місцевих жителів. Загиблих і травмованих не було. Гасіння пожежі на арсеналі тривало 2 тижні, розмінування території у зоні падіння снарядів завершилося в грудні. За версією слідства, причиною вибухів стала диверсія. На сьогоднішнє засідання ні позивач, ні відповідач не з'явилося. Телефоном ми зв'язалися із заступником голови наглядової ради комбінату Валентином Запорожчуком. Він сказав, офіційних коментарів підприємство зараз не дає, причини не назвав. Четверо рідних синів, один під опікою. Ще 4 його сестри можуть приєднатися до сім'ї найближчим часом. Багатодітна чернігівська родина Тимофєвих хоче створити будинок сімейного типу. Мати Оксана Тимофєєва сама виросла у багатодітній родині, тому, як сама каже, з дитинства мріяла мати повну хату дітей. Її чоловіку Андрію рішення про створення будинку сімейного типу далось нелегко. Історію родини Тимофєєвих до Дня сім'ї розкаже Альона Макаренко. Привіт! Це чернігівська родина Тимофєєвих. Гостей вони чекали зранку, зустрічають стравами власного приготування, які не встигли з'їсти. Один, значить, яйця з сахаром, другий муку додавав, третій молочко. І отак вони втроєм місяць. Це Діма, Тіма і Філя, саме молодше. Вот. А старше вже на сковородочку жарять, переворачують. Вареники вони вже полопали, тому що встали ми рано. Тато Андрій Тимофєєв відлучився з роботи і підходить пізніше. Тепер вся родина в зборі. Оксана та Андрій Тимофєєви виховують 4 рідних синів і одного взяли під опіку. Їм від 4 до 12 років. 3 старших вчаться в школі, найменші відвідують садочок.
До домашньої роботи стають всі разом. Довго ви накриваєте, я вже їсть хочу. Зараз, папа, діти готують тобі шедевр. Тато Андрій працює на СТО, мама домогосподарює, підробляє аніматором, вчителює у недільній школі, займається волонтерством. Аби підтримувати у побуті і стосунках порядок, в сім'ї встановили такі правила. Не біться, не обзиватися і слухатися батьків. Вот. Слушаться родителей, оно ж очень обширно. Многодетной маме, я считаю, вообще очень повезло, потому что столько детей. Вот. Меня спрашивают, когда ты все успеваешь, столько детей? Я говорю, так вот, столько же детей, поэтому и успеваю. Один посуду моет, один вареники лепит, второй там еще что-то пылесосит. 10 травня батьки відсвяткували 10-річний весільний ювілей. Андрій каже, цю дату пам'ятає добре, бо навмисно одружився за день до своїх іменин. З датами народження дітей, каже, біда. Спрашують, дата дітей, там, поліклінік, і що. І це він, ну, приблизительно 2000-й. Да. Там всі, ну, просто медсестри, конечно. Я стараюсь сам не ходити в поліклінік. Где-то 2000-й. Оксана виросла у багатодітній родині і з дитинства мріяла, як сама розповідає, про власну повну хату дітей. Сусідка моя по площадці, к ней приходила подруга, і вона говорить: "То ж у тебе сусідка многодітна, да? У неї багато дітей, да. А чого вона постійно улыбається? Вона должна бути злая, задергана, замучена. Вона все время улыбається. Вона нормальна вообще". Усміхатися Оксана перестає, коли згадує історію 5-річного Дмитра, якого вони взяли під опіку 1,5 року тому. Ночевал в будке с собакой, там, забывали его иногда впустить домой вечером. А у нашего Димы 4 сестры, с которыми мы тоже эти все 1,5 года общаемся. Они в интернате Черешенки Коробского района. Алина, Алена, Катя и Юля. 16, 15, 13 и 11 лет. Теперь, аби воз'єднати дітей, Тимофеєви вирішили забрати дівчат до себе. Нам сделали социальные службы временную опеку по факту жительства его у нас. И сейчас мы делаем приемную семью, потому что мы хотим в будущем забрать сестер и сделать дом семейного типа. Андрій каже, йому це рішення далось нелегко. Я був проти дома такого. Мені вистачає веселья, як ви поняли, дома з головою. І просто не дуже непросто далося це рішення. Ну, в итоге я сказав, я поїду к дівчатам, познайомлюсь, і я тобі потім дам відповідь. Ну, познайомившись, звісно, з дівчатами, я... Вони просто, ми виходимо з машини, і вони просто вот так: "Приїхали!" І обнімають нас, як взагалі рідних, обнімають, цілують, вот так, да, вот все. Чужі совершенно. Катя стих сочинила, Катя, самая младшая Катя. Ви найкращі, ви кращі, ніж справжні батьки. Ви такі добрі, чуйні, щось таке. Ну, щоб ми розплакались, це так приємно і трогательно. Альона Макаренко, Євгеній Тубня. Новини на ЮА Чернігів. Зніми навушники, поклади телефон у кишеню, візьми дитину за руку. Переводь велосипед у руках, подивись наліво, направо. Такі знаки намалювались школярі на найбільш аварійно-небезпечних пішохідних переходах у Чернігові. Відсьогодні розпочалася всеукраїнська акція «Відповідальний пішохід». За словами речниці патрульної поліції області Аліни Палуб, такі знаки планують нанести на всі пішохідні переходи міста. Валентина Малько далі. 11-та дня, вулиця Козацька у Чернігові. Патрульні несуть трафарети, школярі вдягають жилети, рукавички і малюють перший знак. Я вважаю, що не можна переходити дорогу з телефоном, тому що машина може збити. Без телефона переходимо, ховаємо його в кишеню. Так, далі ми зараз перейдемо, намалюємо там що? Навушники. Людина, яка в навушниках, вона може не почути машину, яка їде. Потім школярі намалювали знаки «Візьми дитину за руку», «Переводь велосипед у руках»,
та подивись наліво-направо. Саме ці 5 знаків були вибрані як такі, які заважають пішоходу і відволікають їх увагу. Практика вже до цього є в місті Києві, Одесі, Миколаєві, Івано-Франківську, в Чернігові. Вона стартувала вперше в цьому році. Зазвичай люди супротив, стикаємося з тим, що люди говорять, що це ви тільки псуєте дорожне покриття, тому подібне. Але це менше відсоток. Взагалі пішоходи реагують добре і, в принципі, особливо водії, тому що для водіїв величезна проблема – це проблемні пішоходи, тому водії тільки за і підтримують дуже цю акцію. Однозначно велосипед потрібно переводити через дорогу, не їхати, тому що водитель може не побачити. І водитель має розуміти, що пішохідний переход має збросити скорость, і пішохід має подивитися, а не вибігати під колеса. Такі надписи нанесли біля 15-го ліцею, 31-ї гімназії, 14-ї, 19-ї, 20-ї та 34-ї шкіл. Відповідно до переліку аварійно-небезпечних ділянок і саме там, де місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, саме обрані ці заклади, які по нашій статистиці саме на тих пішохідних переходах найчастіше відбуваються певні якісь, я не скажу, що аварії, але певні проблемні місця. Валентина Мелько, Євгеній Довбня, новини на ЮА Чернігів. Коли о 14 тисяч чернігівських квартир, які обслуговує підприємство «Облтеплокомуненерго», з'явиться гаряча вода? Про це сьогодні у студії «Теми дня» будуть говорити з Віктором Геращенком, головою управління «Облтеплокомуненерго», та Андрієм Черненком, заступником Чернігівського міського голови. Дивіться наживо о 19:20. Питання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.